Минулому році цей бренд зірвав усі можливі косметичні чарти. Тисячі жінок в усьому світі казали, що це вау. Ну а мені вистачило купити один єдиний продукт, щоб захотіти спробувати ще. І в цьому відео ми з вами поговоримо не про один продукт, і це бренд Prada. Ну а я вас більше не затримую. І поїхали! Тож, сьогодні я хочу з вами спробувати новинки від Prada, проте деякі продукти я вже трошки потестувала, а от деякі ми будемо сьогодні тестувати з вами разом вперше. Почати я хочу з ось цього тону, і насправді в мене скоро на каналі вийде відео про найкращі тони, на мою думку, універсальні, тобто ті, які підійдуть усім. І ось цей тон я туди віднесла, це вам такий спойлер. Я була дуже сильно вражена якістю цього тону, тому що я нещодавно перехворіла. Потім в нас зараз шалений сезон опалення через те, що в нас якийсь зимовий циклон зайшов тут на Нью-Йорк, і дуже холодно. Через це постійно працює опалення, і в мене обличчя неймовірно сухе. Я вам тут повставляю кадри того, в якому стані була моя шкіра, коли я тестувала цей тон, тому що я спочатку думала, що я запишу вам ціле відео про цей тон, як я записувала про тон від Tom Ford, в декількох макіяжах його покажу. Однак я тут просто вам вставлю кадри для вашого розуміння, що цей тон мене справді вразив тим, наскільки красиво він лягає на сухі ділянки, на якісь спорні моменти, коли шкіра в жахливому стані. І відповідно, так як моя шкіра зараз зневоднена, і вона дуже сильно лущиться, але моя шкіра все ще комбінована з дуже активною Т-зоною, і цей тон носився просто прекрасно, він не починає блищати через годину, він нікуди не йде. У мене дуже часто з цих ділянок, на крилах носа, тон взагалі зникає. З цим тональним такого не було. І в цілому, кожен раз, коли я наносила цей тон, я була впевнена у результаті. Він просто неймовірно лежить. Дівчатка, захотілося зробити вечірнє включення 5 годин. І, як ви бачите, я не знаю, він взагалі нічого не підкреслює. Якщо добре готувати шкіру, я ось тут прям відчуваю, як воно все тяне. Їй тупо не вистачає зволоження і косметика, все. Але зовні ось так він виглядає. І в мене тут LW, але я брала його на засмагу. Я зараз так трошечки почала знову мазатися автозасмагою. І от в тих кадрах, де я вам показувала, там він в мене зовсім без аджастеру. Сьогодні я все ж таки додам аджастер, тому що він для мене зараз трошечки затемний. Вибачте за собаку. Але він, повторюся, усі рази, що я його наносила, а я на сьогоднішній день ним десь тиждень загалом користувалася в різні стани шкіри, завжди лежав прекрасно. Якщо говорити про сам флакон, то сам флакон мені теж дуже сильно подобається. Це такий, знаєте, мінімалізм, але сучасний мінімалізм, він доволі цікавий, він такий граючий, щось в цьому є. І ще один величезний плюс, який мені дуже сильно сподобався, це те, що тут в нас рефіл. Тобто сам флакон у нас ось і він скляний, а от упаковка в нас вже пластикова, і ви можете придбати просто рефіл і вставити в упаковку. Чому мені це сподобалось? Банально тому, що декілька тижнів тому в мене впав тон від Маріо, його новий матовий, і він, звісно, впав на кафель і розлетівся. Я думаю, що якби впав цей, йому б нічого не було. Це класно, коли продукт має якийсь додатковий захист, і мені здалося, що в цьому і був, в принципі, цей сенс. Ви бачите, наскільки він круто лягає навіть пензликом. Я взагалі не запарююсь цим тоном. Я просто його тяну, і він лягає як друга шкіра. Я десь таку інформацію знайшла, що це якісь передові технології. І оцей тон, він буквально лягає зверху на вашу шкіру. Як друга шкіра, він повторює її рельєф, її всі особливості. Нічого не змінюється в моїх відео. Так от, він буквально повторює усі рельєфи на вашій шкірі, і по моїм відчуттям воно дійсно так і є.
тому що він всідається от буквально як друга шкіра, і вам не потрібні якісь додаткові навички, аби його розтягнути красиво. Просто взяли пензлик і вже красиво. Єдине, що мені не дуже сподобалось в цьому тоні, це його розхід. В мене для того, щоб оформити усе обличчя, іде не одна помпа, тому що в мене є багато тонів, в яких розхід набагато менший. В усьому іншому цей тон просто мене в себе закохав, і якби я цей тон спробувала в 2025-му, коли він вийшов, він би точно увійшов у відео з фаворитами. Тому що те, що він робить, це магія. Ну і, звичайно, ми не можемо говорити про тон в розрізі без консилером. Він абсолютно точно повторює собою тон. Такий самий, абсолютненько, і я ним ще не користувалася, тож в нас з вами зараз буде нагода протестувати, що таке цей консилер. Виробник нам обіцяє, що це середнього перекриття консилер, який нашаровується. Також нам тут обіцяють якийсь мікрофільтр перлинки. Перлинки мікрофільтрові, щось таке, дуже щось дивненьке. Які мають підсвічувати. Також блюрити і розгладжувати нашу шкіру. Тобто це в нас такий підсвічуючий консилер. Ну і також виробник нам тут обіцяє, що шкіра після цього консилера має бути зволожена і виглядати, ніби ви прокинулись, я так розумію, більш відпочившою. Взагалі, весь цей опис мені дуже сильно нагадує консилер від Маріо. І консилер від Маріо в минулому році я вам віднесла до моїх фаворитів. В мене вже там залишилось десь 20% того консилеру. Знизу лежить запаска, тому на цей консилер, знаєте, в мене теж такі великі сподівання. Ось так виглядає моє обличчя з консилером і ось так без. Що я вам можу сказати? Він дуже криючий. От просто подивіться, наскільки він мені перекрив зону під очима. І, в принципі, це такий, знаєте, теж плюс, тому що він ніби як в нас зволожувальний, ми, звісно, подивимось, але поки що я не відчуваю цю текстуру важку, але при цьому доволі криючий. Це вау! Я таки люблю. Я люблю, коли продукт дозволяє його нашарувати, але за необхідністю прибрати. Тому що дуже часто буває таке, що у продукту недостатньо перекриття. І якщо ви, наприклад, маєте таку саму чуттєву шкіру, як у мене, це може ставати проблемою. Тут я поки що взагалі такого не бачу. І ось такий результат маємо. Мені дуже подобається, як він тут все перекрив. При цьому шкіра не виглядає обтяженою. І в цілому ми маємо такий прям дуже красивий, живий холст, не сяючий. Тобто для людей зі шкірою, як у мене, яка жирниця, це виглядає прям дуже достойно. Звісно, після пудри ось це все ще прибереться, але пам'ятайте, що в мене тут софтбокси, і через це є додаткове сяйво. В житті це такий хороший, правильний мат. Ледь-ледь він світиться, але після пудри всього цього вже нема. Я за кадром дооформила моє обличчя і готова перейти до тіней. Я знаю, що дуже багато людей оцінили тіні від Prada. І ці тіні ми з вами вже пробували, у вас тут буде посилання. Більше того, в них там був тест-драйв, можете подивитися, як вони носилися не 1 годину. Сьогодні поговоримо просто про тіні в цілому. Боже, вони так блікують на камеру, сорі. Вони, бачите, вони такі і є. Звісно, всі ці ляпки, все це є. Але якщо відкинути все це, повторюсь, це знову ж таки мінімалізм, але такий сучасний мінімалізм мені таки дуже подобається. Всередині конкретно моя палітра виглядає ось так. І ось тут у вас зливається, але це ще один колір, 4-й, В попередньому відео ми пробували усі коричневі, а в цьому ніби як я б хотіла би з вами навіть фіолетовий спробувати. Давайте спочатку я вам покажу сводчі на цю палітру. Ось так виглядають сводчі. Ви можете бачити, що тіні дуже ультратонкі, вони тут в мене ще нашаровані. Вони дуже тонко лягають, але також ви можете бачити, що темний нічим не кращий за будь-який інший темний в будь-якій іншій палітрі. Він прям плешивий так конкретно. Сяючий оцей сатінчик такий дуже делікатний, симпатичненький. А також в нас тут є ось такий середній матовий і фіолетовий. І я б сьогодні з вами хотіла сконцентруватись, мабуть, на фіолетовому.
Точніше, навіть не фіолетовому, а бусковому, тому що в палітрі він фіолетовий, але коли ви його набираєте, він бусковий. У мене є тут невеличка вже підложка на очах, це рідкі тіні від Маріо, але особливо на колір вони не вплинуть, просто поглиблять його і вам буде краще видно. І я, мабуть, зроблю складоньку ним. Сам смокі в нас буде бусковий і трошечки затемнемо війний ряд. Сяючий, повторюсь, ви можете подивитися. Тут було у вас посилання, ну або в кінці відео теж буде у вас посилання. А поки що я беру пухнастий пензлик від Рефер, набираю на нього ось цей, який в нас посерединці, впрацьовую його і наношу у складку. Він забезпечить мені максимально плавний перехід в мою шкіру, тому що якщо ви нанесете якісь такі фіолетові, бускові одразу, бачите пігментація яка? Я минулого разу так само в шоці була, бо свочаться вони так собі, а падають на око. Офігеть як. Ну я зараз це підтушую потім чистим пензлем. Так от, якщо ви нанесете такі кольори одразу, безпосередньо на ваше око, вони можуть піти у синці, у бруд, у щось таке, знаєте, не дуже красиве. Я взяла чистий пухнастий пензлик і ним підтушую кордони, пом'якшу, оцей мій такий коричневий, транзитний. Ось такий результат, дуже красиво. І тепер давайте візьмемо цей бусковий. Його я буду набирати вже на більш плотно набитий пензлик. Теж обов'язково його впрацюю. І буду наносити на всю мою рухому повіку, трошечки виходячи за кордони. Вибачте, будь ласка, за цю собаку. Зверніть увагу, я впрацьовую всі кольори і осипань нема взагалі. Оце для мене прям показник якості. Я таке люблю, знаєте. Бо бувають тіні, які ти хоч і впрацьовуєш, а вони все одно сипляться. Ці, як бачите, не сипляться. І взагалі, в цілому, ось такі всякі фіолетові, бускові, це не самі легкі тіні у виробництві, але цей, як бачите, лягає красиво. Єдине, що він такий трошечки напівпрозорий і треба його прям набивати. Довго, кропітливо, але набивати. Ось це, мені здається, максимальний колір, який ви можете вижати з цього такого фіолетово-бускового кольору. Далі я нашаровую, але толку вже нема, вже нічого не змінюється. Тому я візьму ось цей пензлик, яким до цього підтушовувала, і бачите, я цим бусковим вийшла вище моєї рухомої повіки, бо якщо я не буду виходити, звісно, його не буде видно при відкритих очах. І тепер просто його підтушую, змішаю з попереднім коричневим, зробимо такий більш плавний перехід. І тепер пензликом, який я набувала цей бусковий, іншою його стороною хочу набрати ось цей коричневий, який я наносила в складку, і ним пропрацювати нижню мою повіку, завдати складку і там. І знову повертаюсь до цього пензлика, яким розташовувала чистого, пухнастого, і ним підтушовую. Тепер на ось такий маленький пензлик я хочу набрати найтемніший коричневий. От, дівчата, такі кольори треба впрацьовувати мільйон разів. З ними прям взагалі треба обережно, тому що я ще не зустрічала бренда, в якому вони б не сипались. Шанс, що він у вас буде сипатись, подивіться, він навіть крихтами. От я його впрацьовую, він навіть крихтами йде. Шанс, що він у вас буде сипатись, якби дуже великий, тому добре впрацьовуйте. І тепер вздовж війного ряду його набиваю так трошечки, поглиблюю мій погляд. Тут зараз буде саме така, знаєте, кропітлива і довга робота для того, щоб нічого не посипалось під очі. Краще зовсім це потрошки робити, ніж потім збирати під очима. Дивіться, я набила вздовж верхнього війного ряду, трошечки вздовж нижнього і трошечки так небагато осипань в мене є. Тепер уявіть, скільки б їх було, якби я ось це все не впрацьовувала. Тому я й кажу, дуже обережно треба працювати завжди з темними тінями. І я тут подумала, і давайте все ж таки цю сіяшку теж нанесемо. Я візьму ось такий невеличкий, плотно набитий пензлик і просто нанесу її в кутик. Але більш детально на неї, повторюсь, ви можете подивитися в тому відео. Там я робила такий, знаєте, повсякденний нюдік. А тут у нас вже трошечки щось більш цікавеньке. Якщо можна сказати, що це цікавеньке, тому що
Палітра така, знаєте, носибельна. Ось такий макіяж очей у мене вийшов, і це, знаєте, така цілком моя естетика. Але давайте все ж таки поговоримо у висновках по продуктам, а поки що пропоную перейти до наступного. І в мене тут ось такий пробник помад. Їх тут в мене аж 4 штуки, як бачите. І єдина причина, чому я не замовила повнорозмірну, навіть не те, що в мене їх стільки, що й ними можна людей годувати, а те, що я від дуже багатьох людей чула, що вони жахливо просто смердять. Ось ці знамениті помади від Yves Saint Laurent я вимушена була просто викинути, і я не можу ними користуватись саме через запах. Я спочатку їх купила в роботу, потім зрозуміла, що я не можу це наносити на людей, забрала в свою косметичку, і в моїй косметичці вони так і провалялись, я не змогла з ними користуватися. Тому тут давайте спробуємо все ж таки пробники. Як то кажуть, не будемо переводити гроші, але раптом щось мені сподобається і не буде так відчуватися, запах, все це, то, можливо, навіть і придбаю повнорозмір. А поки що в нас тут є 4 матових помади. І давайте, мабуть, почнемо з ось цієї, потім зробимо ось цю, потім зробимо ось цю і закінчимо ось цією, бо вона найбільш вдала для нашого макіяжу. Дістала рефільчик, дістаю пензлик, ланком беріть приклад. Вони помади кладуть 0,25 грам і пензлик, а ви тон кладете 0,05 жлоби. Ось так має виглядати сервіс з пробниками для клієнта. Давайте просто, щоб я зараз не плуталась, я вам потім просто на монтажі підпишу деякий колір, тому що я зараз точно заплутаюсь, якщо буду називати кожен колір. І почну я з червоної. Слухайте, її тут реально дуже багато. Прям можна повноцінні макіяжі робити цими пробниками. Повторюсь, ланком навчіться поважати своїх споживачів, так як це зробив Prada. Ну це такий класичний червоний, бачите? Я сподіваюся, ви мені пробачите не ідеальні червоні губи, бо якщо я буду зараз кожним рефілом виводити ідеальні, на це піде дуже багато часу, але в цілому ось так виглядає цей колір. У мене, до речі, була підбірка червоних помад, у вас ось тут буде посилання, я там і теплі, і холодні давала красиві помади. Ця така симпатична, не на мій типаж, і тим паче не під цей макіяж очей, бо я себе зараз почуваю як продавчиня з 90-х. Що стосується формули, по-перше, запаху тут нема. Вона знаєте, чим пахне? Вона пахне от як помади в маминій косметичці. От якщо ви приблизно мого віку, і ви колись у мами брали помади з косметички, ось так це пахне. Це такий класичний запах люксової помади. Я пам'ятаю, що в мами в дитинстві помади Dior пахли так само. Формула така, знаєте, вона не сушить, але підсушує губи, краще зволожнити перед помадою. І я припускаю, що, можливо, запаху нема, тому що все це матова серія, можливо, запах є лише у зволожувальні. Ніби ніде не запала, а зуби не жовтить. Давайте переходити до наступної. Я почистила пензлик від попередньої, наношу цю, і знаєте що? Я от зараз прочитала на упаковці, що попередня це б у нас була м'яка матова, а ось ця буде гіперматова. Мені тепер дивно уявити, наскільки ця буде сушити губи, якщо м'яка матова їх вже сушила. Я от, знаєте, зараз змила цю помаду, і я прям відчуваю сухість, і це при тому, що всю першу частину я сиділа з зволоженими губами, я сиділа з бальзамом на губах. Ну що, беру свої слова назад. Ось це продавчиня з 90-х, а не попередня. Помада теж не жовтить зуби і, ви бачите цей колір, да? Я не буду його коментувати, але, друзі, мій географічний кретинизм проявився і тут, тому що я неправильно считала семпл, коли його дістала, і от та формула була гіперматова, а ось це м'який мат. І чесно, різниця у формулі є. Ця сушить, але вона м'якша. Коли я її наносила, вона легше тягнулася, і в цілому вона перший час відчувалася легше, але от зараз вона схоплюється і знову сушить. І от знаєте, це якось дивно, тому що це в нас звичайні помади в пулі, і, наприклад, ось ці рідкі помади Dior, які ще й стійкі, а вони так губи не сушать. Вона прям сушить, я прям відчуваю, як в мене стягує губи. Що в гіперматі, що в м'якому маті.
Стійкості, звісно, ніякої нема. Ну, не знаю, такі муки заради помади, яка відбувається, я б не стала терпіти. Ну що, пробуємо наступну гіперматову помаду. І ось так виглядає наша нюдова, гіперматова. І ось вона, і в мене чомусь відчуття, на монтажі точно вам скажу, але під софтбоксами в мене було відчуття, що вона буде більше йти в бежевий, а вона на губах йде більше в персиковий. Не те, щоб я не любила персикові помади, але я не люблю, коли помади виглядають по одному, а перескакують на губи по-іншому. Ну, таке собі насправді. Колір красивий, я б могла його навіть би носити, якби обіграла олівчиком, але, повторюсь, це жахливо відчувається. Зум на вас, просто щоб ви подивились, наскільки в мене пересушені губи. А це я буквально там, 5 хвилин сижу, просто ці помади тестую. Вся сухість підкреслена, при тому, що до цього був бальзам, і цієї сухості не було. Позападав усюди, ні. Тож, ось такий макіяж у мене вийшов, і останньою помадою я б навіть могла, чесно кажучи, користуватись в житті, я б, може б, її навіть би придбала, але давайте про все поговоримо по порядку. І перше, на чому я хочу зупинитись, це тон. І головне, що я хотіла б зауважити, за можливістю потестуйте кольори, вони там у Prada трошечки дивні, вибрати його доволі складно. Ну або готуйтесь до того, що, можливо, доведеться з якимось іншим замішувати. Але якщо опустити ці всі моменти і сконцентруватись виключно на наповненні, і на упаковці, ви зрозуміли, Я вже похвалила упаковку, я вже похвалила формулу. Єдине, що я хочу сказати, що я не дуже згодна, що цей тон середнього перекриття. Він зараз на мені, так знаєте, добротно матово-щільно лежить. Дуже так, на мій смак навіть трошечки важкувато, але я спеціально нашаровувала на камеру. Якби я зараз фарбувалась для життя, я б зробила трошечки менш щільне покриття. І в цьому, до речі, теж його сила, тому що ви його можете нашарувати середнє, навіть таке ближче до, я б сказала, full coverage. І також ви можете взяти спонж і відтягнути його, так дуже-дуже делікатно, ніби це ваша шкіра. І це вау! Я обожнюю тони, які дають тобі змогу з ними погратись. І ось цей дає, я думаю, ви бачите результат. Результат просто приголомшливий. Повторюсь, якби я створювала список тонів, які мені сподобались, цей би зараз увійшов в тогорічний список, тому що, це просто щось казкове. Я була в шаленому захваті всі перші рази, які тестувала, і я досі в захваті. І, власне, тому я його віднесла в найуніверсальніші тони, в тони, які підійдуть для кожної людини. Але пам'ятайте, ми завжди готуємо шкіру, це не оговорюється. Неважливо, наскільки хороший тон, якщо ви погано підготували шкіру, він ляже погано. Пам'ятаємо, про це суха шкіра потребує догляду додаткового і так далі, а масна шкіра потребує теж догляду, до речі. Це така, знаєте, помилка, коли вважають, що масна шкіра, її не треба зволожувати. Треба ще як. Тому готуємо добре шкіру, за потреби якось фіксуємо, ще щось, але тон підійде майже всім. Я в цьому впевнена. Прекрасний, просто прекрасний тон. Я б сказала, один з найкращих, що я пробувала за своє життя. Бачите, у зволожувального Маріо з'явився конкурент. Тому що в минулому році я вам в кожному відео казала, що то був мій найкращий тон. І зараз я, можливо, їх з Prada, знаєте, так на один рівень би поставила. Тому що вони закривають дуже різні задачі. Але обидва просто, це вау. Я вважаю, що цей результат, який зараз на мені, це вау. Шкіра трошечки підблюрена, шкіра така відполірована, шкіра така жива. Водночас, я зараз вам трошечки блищу під софтбоксами, але я думаю, ви бачите, що ці бліки, вони грають виключно через софтбокси. Вона така матова, але жива матова. І це правильний такий здоровий мат, мені дуже подобається. При цьому носиться прекрасно. І, до речі, в ті дні, коли я тестувала, коли оця вся сухість була, яку я вам показувала на початку відео, я спеціально чекала годину, 2, 3, 4, 5, 6, чи оця вся сухість, вона вилізе, тому що, знаєте, є такі тони, які трошечки підсушують, і через час у вас ця сухість окреслюється. Тут цього не було. Тобто, головне правильно підготувати шкіру. Якщо ви правильно підготуєте, результат просто приголомшливий. Те саме я можу сказати про цей консилер. Він
я б теж не сказала, що він середнього перекриття, він такого добротного перекриття. Я так само не б сказала би, що він мені щось, бачите, під очима підсвітив. Мені все ж таки цей фініш більше до натурального матового теж. Чому вони позиціонують його як підсвічуючий, я не розумію. Хоча трошечки він, звісно, мені підблюрив, розгладив, текстура шкіри набагато краще. Вибачте, будь ласка, сьогоднішнє відео – це просто якесь комбо на всі звуки, які тільки можуть бути. Так от, повертаючись до консилеру, для мене це такий здоровий мат, ніж підсвічуючий. От якщо у Маріо він прям підсвічує, то тут я підсвічення не бачу. Я не бачу, щоб якось воно витягнуло мені шкіру, але я бачу такий, повторюсь, здоровий мат і блюр. І у консилеру, і у тону я бачу. Вони дійсно розглажують. Шкіра виглядає дійсно такою, знаєте, дуже, я навіть не знаю, з чим порівняти, такою м'якою, оксамитовою. Розумієте, да, про що я? Якщо ми говоримо про тіні. По упаковці, я думаю, ви вже зрозуміли. Мені дуже подобається, мені все одно, що вона лапається. Я нормально ставлюсь до того, що упаковки можуть лапатись. Мені це ок. По наповненню мені ця палітра здалась однією з найкращих саме для життя. І, як бачите, я не прогадала. В попередньому відео я показувала прям денний макіяж, це вже такий трошки більш вечірній, трошки більш виразний, але вона дає вам оцю можливість погратися, зробити і яскравіше, і більш денно. І мені подобається оця концепція їх палітр, тому що в них 3 кольори, такі йдуть базові, і 4-й такий акцентний. Це круто, тому що дуже часто є або нюдові палітри, або яскраві палітри, і ви впираєтеся або в одну історію, або в іншу. А тут ви ніби можете зробити нюд, але такий цікавий, з акцентиком. Мені це подобається. Мені подобається, повторюсь, ось весь цей дизайн, все, що стосується цих тіней, ви бачили, вони прям наносились легко, вони розташовувались легко. Єдине, що, можливо, десь мені не вистачало пігментації, але, повторюся, ніколи не рівняйте по мені, коли я кажу за пігментацію, тому що для життя цієї пігментації більше, ніж достатньо. Я ж, особливо коли знімаю, мені треба, щоб бабах був, щоб ви там все бачили на відео, і інколи цього не вистачає. Але от я зараз на себе дивлюсь в житті, і це дуже красиво. Воно не окреслило ніяких зморшок на очах, ніде нічого не підкреслило. Красиво ввійшло плавно в шкіру. Я сподіваюся, на відео так само, як в житті, тому що в житті дуже ніжно, дуже делікатно лежать ці тіні. Вони дуже тонесенькі, вони такі, прекрасні, абсолютно прекрасні тіні. І от саме ця палітра, це... Знати б ще який номер, я вам все підпишу, я вам все підпишу, і я завжди всю косметику, яку використовую у відео, залишаю в описі під відео. Дівчата, якщо я щось не називаю, в описі завжди все є. Я це забуваю проговорювати, я забуваю в моменті проговорити назви, але в описі завжди все є. Так от, ось ця палітра, на мою думку, повторюсь, одна з найкращих базових палітр саме для життя, тому що там є ще деякі цікаві, але, як на мене, вони менш насибельні. Ось це прям, повторюсь, для життя, я сьогодні якась дуже скупа на вирази, але я сподіваюся, ви мені це вибачите. Тому прекрасні абсолютно тіні, ви бачили, вони не сипляться, вони не пилять, вони не розлітаються, вони прекрасно просто працюють, ніби навіть трошечки теж мені підблюрюють, але це не точно. Лежать вони прям дуже-дуже вугально, дуже-дуже тонесенько, і це дуже красиво. І оцей в кутику, красиво грає. Прекрасні тіні. Мені дуже сподобались. Якби в мене не було стільки різних тіней, можливо б я навіть їх... Я не знаю, до речі, залишу я їх чи не залишу. Я так вагаюся, тому що для каналу постійно щось нове треба показувати. Але якби я залишала для себе, для життя, я б цю палітру точно залишила. Тому що вона прекрасна. Це от прям люкс. Це люкс в усіх його сенсах, це дуже красиво. І, повторюсь, матові просто прекрасні. І ось це, Я підпишу вам тут, яка це помада в мене зараз на губах. Повторюсь, я могла б її навіть для життя придбати, якби не ця жахлива формула. Вони справді дуже сильно сушать губи. Я сижу і вже хочу скоріше закінчити це відео і
і стерти все це з губ, тому що от я дивлюсь на себе зараз, дуже красивий нюд, правда, але як же неприємно він відчувається, як же воно тягне. І хоч вони кажуть, що це м'який мат, от знаєте, є такі вельветові помади, і вони зазвичай не дуже сильно сушать, а тут прям суше, а тут прям я відчуваю. І повторюсь, я весь цей час сиділа, зволожувала губи, поки фарбувалась, і все одно вони мені їх зараз висушили. А уявіть, що буде там, якщо я з ним похожу подовше. Ні. І я забула вам, до речі, показати. В мене ще є ось такий парфюм. Бачите, в них все таке щось з трикутниками пов'язано. Цікавий такий, цікава концепція, цікавий реліз. Ось цей парфюм десь 22-го року, мій улюблений парфюм. Це такий, знаєте, парфюм. Якщо вам цікаво, чим пахну я в житті, більшу частину часу, то це ним. У мене багато різних парфюмів, але це мій улюблений. От повторюсь, десь 2002 року. Я обожнюю цей парфюм. Він просто... Я не знаю, чи вийде відео зараз чи пізніше. У нас там відео про Шанель ще буде. І там я теж показувала парфюм. І от там парфюм прям такий важкий. Я можу ним користуватись лише взимку. Цим я можу користуватись круглий рік. І користуюсь, і люблю, і повторюсь, от це так я пахну. Якщо вам було цікаво, як я пахну, ось так я пахну. Це мій улюблений парфюм. Якось так. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Я сподіваюся, що воно вам було корисним. Якщо так, обов'язково підписуйтесь на канал. Я випускаю відео 2 на тиждень і намагаюсь кожне відео робити унікальним, наскільки можу, наскільки мені дозволяють фінанси, час, натхнення і так далі. А я вам дякую, що ви додивились до кінця. Побачимось в наступних відео і па-па!